тут не вистачить газу. От це комунальний колапс? Ну так, тобто це не буде вироблятися тепло, і це проблема тоді дійсно споживачі, що вони будуть робити? Вони будуть вмикати електроприлади, да, конвектори, це навантаження на мережу, і там теж можливі аварії. Тобто це дійсно ризикована ситуація. Проблема в тому, що газ, він, ну тобто, важко там, не знаю, там надати теплокомуненерго, але не надати там якомусь іншому споживачу. Тобто мережі, вони ну, не так добре інтегровані, да, щоб можна було там так вже регулювати, що ось ці споживачі захищені, да, ці ні. Тому так, це проблема дефіциту, саме тому от уряду зараз критично важливо зробити так, щоб ну, дійсно зменшити споживання, підвищити ефективність. Або я, в принципі, не виключаю варіанту, що відновляться переговори між Росією і Україною за посередництво Брюсселю і все ж таки буде знайдено компроміс. Як ви оцінюєте шанси на те, що компроміси таке досягнуться? Тобто... Ну, поки що вони виглядають дуже невеликими, ці шанси, але якщо Брюссель буде тиснути ну, на Київ, меншою мірою на Москву, щоб знайти якийсь такий, знову ж таки, компроміс постачання газу в Україну, то це ймовірно.